Намет, розкладений посеред квартири, допоможе утримувати температуру повітря всередині вищу, ніж температура назовні. Як пережити зиму, якщо в квартирі через обстріли Росії немає світла та газу? Про туристичні речі, які стануть в нагоді, нам розповість мандрівник Роман Задорожний. Роман Задорожний – організатор походів у гори, керівник магазину туристичного спорядження. Мандрівник. Перед нами зараз туристичне спорядження, яке теоретично допоможе дати собі раду, якщо відсутня електрика і відсутній газ. Ночівля в холодній квартирі. Розкладіть намет, постеліть туристичний килимок, використайте теплий спальник. Яким чином це все працює? Зараз ми маємо такий набір спального комплекту, де намет може слугувати меншим об'ємом в квартирі, який потрібно з собою зігріти. Спальник, два варіанти килимків. Зігріти з собою чи своєю родиною один невеликий намет просто з власним диханням вночі набагато легше, ніж там кімнату в квартирі. Тож я пропоную зараз розкласти намет і подивитися, яким чином це все виглядає і як воно працює. Це двомісний намет, такий типовий, з алюмінієвими дугами. Він невеликий, він компактний. Розкладаємо намет. В квартирних умовах може бути достатньо розставити внутрішню частину намету, і цього буде достатньо. По розміру бачите, як воно лягає. Так, класично в наметі дві дуги, які навхрест складаються. Зараз ми ще використаємо зовнішній тент для додаткової теплоізоляції. Ну, кілька градусів температури всередині він точно додасть. Намет ми розклали, а зараз всередину розмістимо ще речі, які використаємо для сну. Це звичайний пінний килимок. Його основне завдання – це тепло і, ну, і за потреби там десь волога ізоляція. Ще в мене в руках є оцей надувний килимок. Можемо подивитися, як він працює. Так, в комплекті завжди є переважно насос для того, щоб його надути. Ну, плюс-мінус. Килимки готові. Ми зараз помістимо їх всередину і будемо розкладати спальники. А я потім це все протестую. Це в мене зимовий спальник, який має температуру комфорту. В спальниках вказана температура комфорту, і вони на ній наголошують. Вони не вказують температури екстриму. Температура екстриму – це тестовані спальники. Екстрим – це температура, при якій чоловік в звичних умовах на бочку, одягнутий в термобілизну, в такій позі ембріона, виживе 6 годин. Потрібно завжди орієнтуватись на середні показники температури, які вказують комфорт, який необхідно. На цьому спальнику є верхня і нижня частина температури комфорту, там мінус 2, мінус 8. Мінус 2 ми умовно ділимо, що дівчині, ну, зоряні, буде комфортно при мінус 2 ночувати фактично роздягнутій, там в термобілизні максимум. І вона себе дуже добре, сон 8 годин тепло буде почувати. Так, ось так цей спальник кокон виглядає. Переважно в спальників замок по всій довжині. В будь-якому випадку, якщо він навіть кокон, а не ковдра, ви можна регулювати. Якісно пошиті спальники не мають наскрізних швів. Тобто зони, куди можуть потрапити у спальник, там потрапити холод, він максимально мінімізований. Тобто ви можете висунути тільки голову або тільки носа. Для того, щоб не дихати всередину, не створювати конденсат безпосередньо в самому спальнику. Ми ставимо спальник всередину. Місце для ночівлі в квартирі в нас готове, і я зараз протестую, чи справді там тепліше.
тепер ви знаєте, як за допомогою туристичних речей утеплитися у своїй квартирі. І ці знання вам на озброєння.